Четверта година 30 хвилин по огорожі постукали сусіди, бо калітка була закрита, дзвінок не працював. Постукали сусіди, я почув в спальні і вийшов, ну, відкрив вікно, спитав, що сталося. Сусіди кажуть, Алім, вибігай, тому що бусти горить. А сусіди, це от оця хата, от напроти, вони є. І вони побачили, через вікно в них буквально спальня виходить сюди, що зарево горить. І вони вискочили сюди до машини, то горіло в два місця під палубою. От там, бачите, спереді з одного боку, тут з другого, між ними абсолютно не з'єднаний вогонь, бо там не вигоріло нічого, і горів сніг з того боку і з того боку, тобто як полили, підпалили, то, ну, так сусіди сказали, що горів і сніг. Ну, коли я вже вискочив, то з вогнегасником, вони вже передок затушили, горіло тільки там, знизу горіло де колесо, отуда проводка, і там цей захист горів, і вже вогнегасником збили вогонь. Це не перший раз, по-перше. Мені десь років два назад облили тут якоюсь бичою кров'ю калітку, іншу машину облили, тут позаливали кров'ю вночі. Ну, так і не знайшли хто, і, власне, я тоді написав заяву на якийсь, ну, на розшук. Два роки назад, приблизно, з інтервалом десь місяців два, мене на підприємстві, де я працюю, в Волочиському районі, підпалили мені комбайн і підпалили трактора.